та кара? За що був репресований чоловік, який народився від репресованих батьків у 1949 році? Чому йому потім видають довідку про те, що він уже людина, яка реабілітована? Отже, мати знову і знову тікає і таки перемагає. Їй дають спокій. У страшних умовах життя матерів України, молдаванок, калмичок, латишок, росіянок перетворювалось це життя на справжнє пекло, коли не було чого їсти, в що одягтися, коли не можна було по-людськи отплакати своє найдорожче померле немовля, коли останнього вузлика з харчами видирали з рук і не давали нагодувати хвору дитину. Проте жінка-матір завжди пам'ятала про своє основне покликання – продовжувати рід людський і бути опорою дітям, родині. Ви мали змогу, дорогі друзі, подивитися сповідь матері-страдниці, матері Леоніда Пилиповича, Ганни Петрівни Струс, про те, яким важким, гірким було її життя, якою вона була в молодості і що їй довелося пережити на етапах та в Сибіру. Чим було утішитися, пише в другій книзі автор, чи хоча б заглушити горе, вгамувати душевний біль? Плакали і співали українських пісень. Це цитата з його книги. Від себе ж скажу, що материнська пісня не лише гріє душу, тамує болі, вона надихає на добрі вчинки, на творчість. Мабуть, така пісня надихнула і поета Леоніда Струся на створення поезії «Мамо, пташко моя», покладеною на музику Михайлом Довганичем. Послухаймо цю пісню в записі. Світлій пам'яті моєї матері, Анні Петрівні, присвячую. Мамо, пташко моя, із весняного краю, я руками літа, як лозу розведу, чужні переквітки закружляв, весь сова заридав, засипаючи давні сліди, но твій образ присвітлий, хай святиться завжди, хай святиться завжди. І плаче, збережи вас Господь, шепчуть скорбні уста, мерзлота, мерзлота, мамо, весни твої, в чужині переквітли, закружляв листопад, заридав. Святиться завжди, хай святиться завжди. Душі власні були повинні, і до неба прохання свої передав, щоб наснився тобі той куточок Волині, де ти тата зустріла, така молода, мамо, весни твої, чужні переквітли, закружляв листопад, заридав, засипаючи давні сліди, но твій образ присвітлий,
святіться завжди, хай святіться завжди, мамо, весни твої в чужині переквітли. Закружляв листопад, заридав, засипаючи там сліп, но твій образ присвітлий, хай святиться завжди, хай святиться завжди. Нашого талановитого земляка, українця, народженого в Сибіру, медика за фахом і тонкого лірика, у творчості якого кожен образ, чи то сонце у віночку над Волинню, чи ридання жайвора над незораним полем, зачіплює найтонші струни серця кожного, хто зором чи слухом доторкнеться до вашого, пане Леоніде, високого поетичного неба. Запрошуємо вас до мікрофону. Добрий вечір, дорогі мої земляки, уважаємо українці. Я Леонід Струсь, родом із Сибірі, одної з вами української крові. Но вот так случилось злой волей судьбы моих родителей, которые оказались заброшены в Сибирь на всю их оставшуюся жизнь. Я, родившийся там, как сказано в моей справке о реабилитации, родился на спецпоселении. Это спецпоселение стало моей родиной. На сегодня так судьбой сложилось, что это самая моя точка вот в России. Что вам сказать, вы сейчас посмотрели видео с образом моей мамы, вечная память. Именно это слово мамы, которое она сказала нам с братом за 2 года до ухода из жизни. Первые видеосъемки были брата, они очень трагические. Она плакала, горели свечи, брат сделал такой образ художественный. Я потом уже, когда мама уже все переплакавшая, взял у ней свое слово. Оно повторяет то слово, но уже мама все выплакала, и она уже говорила мне более спокойно. И вот именно это слово моей мамы в 2009 году, в канун столетия со дня рождения моего отца, стало, наверное, той отправной точкой, что во мне, наверное, проснулись мои генетические украинские гены, которые дремали, ждали своего часа, и многое из того, что я сделал на русском языке, эти песни у меня есть на русском языке, это песня «Милая мама», есть песня «Вспоминаю отца», которая в украинском варианте уже по-другому вот, выражена, она сегодня прозвучит. Так что именно это слово «мамы», оно стало моим возвращением сюда, на Украину, в село Боротнев, город Луцк и в город Ровно, где я вот нашел поддержку в лице своих родных, спасибо им сердечно, в лице творческих людей, которых я встретил и в Луцке, и в Ровно, и вообще на Волыни, которые как-то вот поддержали меня, и я понял, что я должен сказать свое слово поэзии, слово песни, слово прозы именно здесь, на Украине, на Волыни, на украинском языке. Это я поставил своей очередной такой задачей, и как бы я подумал, что, наверное, это одно из самых главных дел моей жизни. В жизни я кое-чего сделал, но думаю, что это самое главное, потому что оно посвящается тому, что оно посвящается памяти родителей. Наверное, святее и священнее этого ничего нету. Вот поэтому я, как насколько мог, я постарался собрать слово памяти, слово правды. Вот. Сказал один из ваших
замечательных творческих людей, что ваша книга вышла правдивой, но сложной. Она не могла быть простой, потому что кто-то говорил так: «Спасибо Сталину, что нас репрессировали из Молдавии, мы бы там погинули». Кто-то говорил совсем другое, противоположное. Вот такое оно было слово. Я постарался, когда я брал интервью у этих людей, в этих семьях, я понял, что я сделал еще один такой хороший шаг, что в этих семьях останется их память. Потому что до этого все хранили память в себе, и многие просто, уходя в мир иной, уносили ее с собой. Поэтому я чуть-чуть, слегка приоткрыл дверь в прошлое словом их детей. Так что вот это, думаю, самое тоже такое главное, что сохранилась ниточка нескольких родов, вот, которые были с Украины, и волей судьбы, или семьи разделились, часть людей возвращалась сюда, часть людей оставалась в России, и теперь уже многие, основная масса из них стали россиянами. И думаю, что уже возврата назад не будет. Это я как бы знаю там, не, как бы сказать, из первых источников. Ну, так вот сложилось судьбой. Но все с благодарностью вспоминают Украину, вспоминают Волынь, вспоминают своих родных, те, которые пострадали от этого режима. Вот, ну, вот эти вот две книги «Мерзлота» и «Спецпереселенцы». Первая была книга, кто ее не читал, это «Три судьбы». Судьба моих родных, судьба моей крестной матуси, как в то время я даже этому как бы слова не понимал его, что значит матуся. Она была моя крестная, она была из соседнего села, из Луцкого района, из села Копче. Когда я в 2010 году приехал сюда, я пошел в это село, зашел на это Климчиково поле, об котором создана песня драматическая, и, значит, воспоминания, вот, то я увидел нечто меня очень огорчившее. В селе ведется история в библиотеке, но там вообще нет ни слова о периоде репрессий, ни одного слова, просто провал. Так что вот думаю, что это слово памяти, вот, Климчиков, Семенюков, вот, которые выращивали хмель, вот это вот и как бы одним из тех вот моментов. Вторая книга «Спецпереселенцы». В этой книге я уже когда обдумывал, то решил показать уже, перейти на несколько такой уже большой уровень, масштабный, так можно выразиться, с помощью наших замечательных югорских журналистов, которые очень так трагично и профессионально поднимают тему политрепрессии в нашем округе. У нас эта тема никак не замалчивается, особенно вот пресса. Значит, постоянно идут статьи в нашей окружной газете «Новости Югры», в нашей местной газете городской «Самарово-Ханты-Мансийск». Вот так что память об этом живет. Пусть, конечно, не на таком уровне, хотелось бы более масштабного, более такого, чтобы был музей спецпереселенцев, мемориальный музей. Об этом историки поднимали вопрос, но на сегодня состояние наших законов и, как говорят, финансовая составляющая не позволяет это сделать. И идет большой сбор материалов о создании виртуального музея, то есть компьютерный вариант. Эта работа проводится. Вот, рассказывать вам я, конечно, мог бы очень много и многое, вот, но я еще раз вернусь к своей маме, что вот именно ее слово, видеослово. Эту песню, которую вы услышали, «Мама, пташка моя», я готовил к своему 50-летию, 1999 год, 8 мая. 1 мая мне эту песню сдали, исполнил, я писал сценарий. 2 мая раздался телефонный звонок. Мама умерла. Вот. Так что эту песню мама не услышала. Так вот сложилось судьбой. Но через 10 лет Евген Шмаргун переложил эту песню на украинский язык. И она уже зазвучала именно здесь, на Волыни, в памяти моей мамы. Вот так что я думаю, что это
если ее душа там на небесах чувствует, что я свое сыновье, слово свое, дело памяти я сказал. Сказал именно здесь, на Украине. Это, думаю, ее душе стало от этого и теплее, и легче. Ну вот, наверное, все, потому что рассказывать можно до бесконечности. Так что вот это я сделал с помощью своих друзей, Евгена Шмаргуна, Михаила Довганича, композитора, и Украина услышала песни и слово прозы, сказанное мамой, сказанное многими матерями и детьми спецпереселенцев. Так что память, судьба и душа, судьбы людские, такая вот моя стезя, по которой я иду и стараюсь донести, насколько могу, вот, все, что могу, все я для этого делаю. Спасибо. У нашого героя вечора велика рідня в Україні. Сьогодні до нас на наш захід, на цей вечір, прибув з Тернополя двоюрідний брат Леоніда Пилиповича Григорій Якович Мороз. Йому 82 роки вже, а зовсім молодим він був зв'язковим УПА, потім був у 1949 році репресований, висланий в Інту КОМІ РСР, а 57 році звільнений. Запрошуємо вас до слова, шановний Григорій Якович. Шановні друзі, боляче згадувати ті дні, які прийшлось пережити нашому народові. Боляче і нема межі цій болі. Єдине, що залишилось нам не витравити з пам'яті ті страждання людей, які пережив наш народ. Хай у пам'яті залишаться ті слова, які сьогодні будуть сказані. Я народився в селі Воротні в 31-му році. Про дитинство розказувати не буду, не хочу втомляти вас. Як у кожного сільської дитини, ви знаєте, яке було дитинство. Дитинство захмарене пізніше війною, війна, страждання народу. І в першу чергу це відчули ми в 39-му, 40-му, 41-х роках. Вже в 40-му році був арештований рідний брат моєї мами Гриць Струсь. Рідний брат Леонідового тата. Пізніше вивезли в Сибір батьків Леоніда і його брата-брата і з мамою разом. Що пережили вони в Сибіру, вже було сказано багато. І багато написано в літературі, і поповнюється весь час цей страдницький шлях нашого народу. Сьогодні я хочу звернути увагу не тільки на одну родину, а на страждання всього народу нашого. І, як бачимо, і до сьогоднішнього дня нема ладу в нашій державі, хоч маємо вже державу. А за цю державу пролито стільки крові, стільки страждань людських. Можна сказати про одне село. Про одне село, ось в тому селі, по лінії мами моєї, вся родина пострадала. І родичі вже по дідусів, друга родина Струсів також пострадала.
У моїх батьків, по батьковій лінії, три сестри, і всі три сестри, діти, два сини з одної сестри, один в концтаборі на Коломі, а другий охороняв. Ви можете уявити, рідний брат охороняє рідного брата. Це Осіпчук Микола охороняв Осіпчука Володимира. Це рідна сестри моєї, мого тата, діти. А сталося так, що Микола Осіпчук 27-го року був демобілізований в армію, прийшов японський фронт і пізніше їх нашили червоні погони і на Колому охороняти концтабора. І він, листаючи картотеку, будучи писарем військовій частині, читає прізвище в картотеці Осіпчук Володимир, рідний брат, уявляєте собі? І в тому ж концтаборі другий його двоюрідний брат, другої сестри мого тата, син Іванчук Тимофій. В концтаборі 4,5 тисячі людей, два брати двоюрідні в концтаборі, один другого не знають. А брат оцей, що картотекою віддав, знайшов його. І можете уявити, знаючи, що там проголодь страдає брат його, він не може йому допомогти. Коли він тільки сказав слово, його доля була б така ж сама, як і братів. Це ж що стосується тільки однієї родини. А от запитайте кожний, зробіть екскурс маленький в свою родину. Кожної нашого краю людини таке горе. В когось більше, в когось менше. І тому ми не повинні забувати це все, ці всі страждання і пам'ятати завжди. Бо пам'ять святеє. Відносно себе. Я, вернувшись в концтабор, не міг приписатись в Луцьку, навіть вже були такі спроби, я працював, вже влаштувався в товаристві художників в Луцьку, але хтось сказав недаремнющому оку, і мені сказали, щоб я за 24 години покинув Луцьк. І я микався тут по Рівенщині, по Волині, і на кінець вдалося мені все-таки влаштуватись в Нововолинську. В Нововолинську я працював вже 13,5, майже 14 років. І також там не сподобалось, що я там працюю. Вигнали мене із Нововолинська. І я опинився на Тернопільщині. І то на Тернопільщині я опинився, дякуючи одному другу, з яким я разом кінчав інститут Дніпропетровський. Це вже після звільнення. І так по сей день я живу на Тернопільщині. Свою роботу по служінні в Україні я не припиняв і після концтабору. На початку 90-х років і до 90-х, кінця 98-го року я вперше вступив, як ви знаєте з історії, що Народний рух організувався, перша організація первинна була створена в Тернополі. І я їй був першим членом цієї організації. Що я робив? Об'їхав всю Україну синьо-жовтим прапором. Мав щастя 24 серпня 91 року проголошувати незалежність України
мав щастя піднімати прапор синьо-жовтий над міською радою у Києві. Більше півтора місяця на референдумі в Донецькій області по проведенню референдуму. Там чуть не поплатився життям. Проводячи мітинг на одній із шахт, ми вернулися в центр міста на автовокзал і на автовокзалі проводили мітинг про проголосувати, що проголосувала Донеччина за незалежність України. І після того, як я зійшов з трибуни, мене двох молодиків під руки і багажник Волги. Вже я в багажнику був. Щастя, що недалеко був мій друг з Тернополя. Він у званні капітана міліції підійшов. Так що навіть в той час можна було поплатитись життям. Дальше живу я в Тернополі. То, що можу робити на користь України, роблю. Дякую за увагу. Прозаїка і поета, голову Асоціації незалежних волинських письменників імені Павла Чубинського Олексія Дмитровича Дубка. Вийшовши на цю сцену, не можна, кажуть, обійтися без схвилювання. Але треба набрати мужності. В ці часи описані нашими виступаючими і нашим автором, коли в 20 столітті. Я в 21 столітті вже став, як відомо, а в 20 столітті я сидів в куточку, вдома навіть ховався від дітей і писав. І сьогодні я чую, що кажуть, що було краще колись, що червоні прапори піднімають, що то, ну, це безглуздя. І я перейду до поезії своєї 20 століття. А хіба щасливий на державі люд? Садист при владі йде, манкут, і через грає хабарники і уд, де уряду терор понад усе, і на штиках нового світу злидні, рабство і геноцид несе. Україну, мій народи любий, віками ти долав тернистий шлях. І де взяли за тебе сили жити ще й сьогодні, 20-й вік повити в жах? Хто з волі парт НКВД-ста тут не заздавав ні людських мук? Хто не пух від голоду страшного? Чи заколюче град тюремне до небес не носив рук? Гнали вбій тебе кривавий, поперед дула і штика. А що ми мали відплату, крім могил? Мільйонів 20, море крив, нещастя, зла. В тяжкій праці піддивільні сили тратив, знемагав. Жив в землянках, ходив у латах. А що нещасний їм сьогодні, хто-небудь тебе спитав? Дерли шкіру, мов шакали, государство в долг займі. Дерли рвали не 15. А брехали, повертали свої 20 і так затерли, не віддали. Землю в тебе теж забрали, щоб радгостів і ходив, волі більшого не бачив,
партократів довгими слухав, даремно на панщину робив. Щоб хліб би стоїв у чергах, хоч кліти тяжко проробив. Жив в хатині ти не власний, в діточках себе обмежив, або й зовсім їх не родив. І на світ, що не дивився, слова правди не почув, пив з несилі, хоч залися, дзвін ланців важки заглушиш, права забудеш, що колись добув. Тут взято все в кулак державний, для власних діток прийме тьма, бюрократи балакузом уся віра, а нам, рабам нещастим, лише тяжка праця, вождь тюрма. Забудь про визнане законом право на самостійну Україну вільну. Для тебе воля – суворий Магадан, або ще гірше остократ зв'язавши кирів божевільнів. Крепись, народи мій козаче, гуртуй сім'ю місту єдину, за волю станем як один, і гнівом мас зруйнуєм прах катівницю єдину неділіму. І всі народи їй підвладні не стануть між неволі скніти, зборі власної держави, згодні раною ковішки, і вільні в мирі будуть жити. Дякую за увагу. Дорогі друзі, як завжди на таких вечорах патріотичного змісту присутня народна аматорська хорова капела Луцького палацу культури «Посвіт» на чолі з художнім керівником і диригентом Аллою Гас. Але душею колективу продовжує залишатися засновник і багаторічний керівник хору, лауреат обласних премій одержимість імені Миколи Куделі, заслужений працівник культури України Ростислав Григорович Кушнірук. Малолітнім хлопцем Ростислав Григорович вивезений був з батьками в Сибір. Він там пройшов всі кола пекла заслання. І сьогодні, я думаю, йому особливо є що сказати. Запрошуємо вас до слова, Ростислав Григорович. Є що сказати, ну я не буду і біографічний, і далі за браком часу. То був почерк один тієї тоталітарної системи, тих репресій, він відпрацьований. І він в деякій мірі діє і зараз. Так трапилось, що якщо вже говорити по-великому, на шлях боротьби за самостійну Україну я став в 11 років. Тобто конкретно на четвертий день початку війни. Я колись трошки вже говорив, не буду зараз деталізувати. Я хотів би звернути увагу, оскільки ми ото це знаменно, що проводимо цю зустріч в такі дні, і всі вони трагічні. Позавчора був день політичних репресій. Інша справа, як вона проходить, то вже інша справа. Але будь-то би на державному рівні день репресій, а репресій у нас багато. Ось давайте. Післязавтра знову таки буде свято героїв, а то все зв'язано з репресіями. Свято героїв, яке знаменується після вбивства Євгена Коновальця, провідника ОУН Євгена Коновальця. Це буде 75 років від того дня, якого вбили так званий, кажуть, КГБіст Судоплатов, який всі, хто читав, то знає, 2 роки по всіх країнах стежив, щоб знищити цю людину. Ну, а після пішли репресії. Так і був знищений Симон Петлюра, так Ребе, так значить, і добралися аж до Степана Бандери, і пішло ніяк. Комуно-більшовицька система червона не може змиритися не тільки тут репресії, але й за кордоном знаходять. Нищать інтелект. І от приклад того, що
такі більше не народжувалися. Ось хоча б взяти приклад в ті часи, де сім'ю батьків більше нашого сьогодні шановного пана Леоніда. Так згадалося мені, ото завтра Микола, 22 червня. То за місяць до війни, так, за місяць до війни 22 травня, я перепрошую, 22 травня, ось далеко не треба ходити, село Вишків. Нам успівується цей факт. Але я то добре пам'ятаю, тільки тоді я не знав, що він там робиться. А він нас через тир так не, на, до Вишкова рукою подали. Стрілянина, пожарить, що таке воно. А оказується, пізніше, у теперішній час, описано Євгеній Лащук, тобі псевдо Халина. Хто з них загинув? Чи Ганна Стельмащук, чи Любов Бахова Жидичина? Факт залишається фактом. Але ж вона, вийшовши з Палаючих Клуні, Удахін, тобто керівник цієї операції, сказав припинити стрільбу. Вона вийшла з прапором і сказала: «Ми гинемо за Україну, такі, як я, не здаються». Пішла Палаючу Клуню. Це не видумка. Історія, правда, деякі кажуть так, історія – це не те, що справді було, а те, що написано. Ну, але, шановне товариство, писали нам історію хто? Різних мастей, різних, формату окупанти. Писали в історії, щоб ми виховувалися на їхній історії. Но, от хоча б взяти ще приклад, здавний, якщо взяти історію, знаменитий Микола Дмитрович Леонтович. Було проведено вечори, правда, про це ніде не згадується. Було проведено в Локачах до дня його народження, до 135-ї річниці дня народження і 90 роковин вбивства його. Я цитую, це також репресія вбивства його. Він же не належав не до Оводничого. Він був духовна особа, він займався діяльністю. І за кордоном в інших місцях його називають як? А називають українським Бахом. Це правда, це правда. Бо ж ніхто, нас не стільки, правда, позивні пішли вже Щедрика, а за кордоном всякому виконавцю. Так можна продовжувати багато-багато чого цих репресій, які постигли наш народ. Важко говорити. Звичайно, найстрашніше те, що писав Леонід Струсь. Пережити було всі віру. Голод, холод, зневага. Саме страшне для мене були це кінець або 46-й і 47-й голод. Якщо говорити спочатку, уявіть собі, що мені було? 14 років, що нам все коли забрали. 14 років. Забрали нас 28 жовтня 44-го року, а в трудовій книжці вже записано. Прийнят на роботу в Синьогорський мехлісопункт в качестві ученика слесаря 28 декабря 1944 року. Це в трудовій книжці записано. Це значить, сидячи на гусениці, гріючи руки, ровні, і щось там робити, деталі ті крутити. Це я про себе сказав. А ті, які в ліс ходили, в тих постолах, в тому, це страх в себе. А я вже не буду говорити, як на наших очах, от Данилюк Павло, староста церкви нашої, помер з голоду, вішивши руки через загорожу. Це все репресії. Но цього ніхто не знає. Якби відкрили архівні документи, ті, які хоч зберігаються тут, я не говорю, які за кордоном, які в Москві і так далі, мабуть би декому було б, ну, тісно просто жити серед нашого люду. Їм би було тісно жити, бо вони причетні до нищення нашої нації. Я міг би багато фактів говорити, але
за браком часу, поважаючи наше шановне товариство. І я хотів би сказати єдине, що будьмо обачливі і будьмо все-таки трошечки сміливішими, не оглядаємося крепко назад, тому що за нас ніхто нічого не робить. Я особливо надіюся на молодь. На молодь, ми вже стільки, багато моїх колег нема. Ось вчора відвідав співзасновника народного руху Романчука Сетимовича. Ну що, якому вже 87 років активний, далі, ну, здоров'я не дозволяє бути йому вже серед нас. Будьмо пильні. Бо ж, що стосується повстанської армії, я не можу сказати два слова. От говорять, що, і пишуть історики, що воювали на начебто два фронти, потім вже ну, на три фронти. А я не буду зараз звертати те, що піднімається 1943 рік Крива Волинь. Неправда. Воювали українські повстанці на чотири фронти проти польських окупантів, проти червоних, перших, других, проти фашистів і проти сексотів, зрадників свого народу. А це куди складніше, дуже складніше, а це правда. От правдиво пишуть такі історики, як Патриарх Іван, Володимир В'ятрович, якщо я не помиляюся, ті пишуть просто так, як воно було. От тим можна. І ось нині перед нами шановний пан Леонід Струсь, перед яким я низько кланяюсь за те, що він висвітлив ту святу правду. І це є засторога для нас всіх. Я вам від душі щиро кланяюсь, пане Леоніде, щоб вам дав Бог здоров'я ще висвітлити ту роботу. Здавалось би, людина авторитетна на весь округ. Є достаток, є все. Я хочу сказати, що брати приклад з таких людей, не народившись на Україні, але гени працюють. Отому-то всі окупанти нищили генофонд. Щиро дякую, вибачте за мою довгу проповідь, але душа болить. І з тим разом я радий, що в нас сьогодні презентація. Правда, єдине, що тільки мала аудиторія, обіцяли багато. Я б хотів, щоб була молодь, знати правду, ну, сподіваюся, то, можливо, не остання наша зустріч. Дякую, будьте здорові. Які виконують пісню наших землячок Галини Рожанської і Людмили Матвійчук. Пісня називається «Соловки». Спасибо.
одним серцем в цьому залі. Зараз з особливою приємністю запрошую на сцену відомого волинського українського журналіста і письменника, автора багатьох книг, нашого земляка, пана Петра Вільчука. Шановне товариство, поважна громада, шановні друже Леоніде, для мене сьогодні трошки абсолютно несподіваний такий хвилюючий день, сподіваний і несподіваний, несподіваний виступом. Ви знаєте, тут багато хто мене знає в обличчя і знає з моїх публікацій. Захожу у двоє молодих колег-журналістів, запитують, а ви Труся знаєте? Ви з ними знайомі? Кажу, ні, не знайомі. Я думаю, Господи, так як я знаю Струся, не знаючи, і так як він знає мене, не знаючи, один одного не знає ніхто. Бо щойно я почув те запитання, я почув інше запитання. А ви Пальянова видели? Ви Заковську зону знаєте? Ви знаєте, що таке жити впроголод в спецпоселенческих бараках, де холодно, де мороз до мінус 40, де нечого жарати і нечому вкритися? Я сказав цим молодим колегам, он Антон іде, мій колега, голова товариства, братства, діти репресії. Запитайте його, він краще від мене про книжку вам розкаже, бо я не розкажу. Бо я знаю більше, ніж можу розказати, і знаю більше, ніж є такі слова, щоб їх написати на папері. Я дякую долі за цей вечір. Я дякую вам, друже Леоніде, за те, що ви написали. В 90-му році, в 90-х роках, я видав тут книжку «Крик голодного звіра». Там є про посілок Пальянова, далі посілок Большої Олєвича, там є про ті місця Ханты-Мансийського краю, де було моє спецвиселенське дитинство. Кілька років пізніше, кілька років тому, я видав книжку «Бій під стінами храму», про боротьбу українців за ту Україну, про яку вони ще й до цих пір мріють, і якої не мають через те, що теперішні в очі кричать їм фашисти, самі заганяючи їх в табори. Я залишу вам ці дві книжки і з великою вдячністю. Щиро дякуємо вам, пане Петре, за ваше пристрасне, гаряче і вагоме слово журналіста і письменника, патріота України. Спасибі вам. А зараз запрошую на сцену посвіт народну аматорську хорову капелу під орудою Але Газ. Хто в нас буде диригувати, я не знаю сьогодні. Прошу на сцену. Не буду знати, рушай косою,
мене в Сибір тоді везли. Прощай, моя біленька хата, мій рідний сон. Вони скрутили тата й маму, бандюга голос надривав, Іуда сів на нашій скрині і крихти хліба не давав. Стареньку бабцю били в спину, аж поки виступила кров. Я залишила там дитинство, свою невінчану любов. Північне сяйво та безлюддя, вовки і вічна мерзлота, а серце гріла Україна, одна як сонце золота.
колеги, за пісні. А зараз знову хочу запросити до слова нашого гостя, головного героя нашого вечора, Леоніда Пилиповича Струся. А після його короткого слова попрошу вімкнути фонограму запис пісні «На роздоріжжі стою». Сейчас прозвучит песня. Это песня памяти моего отца, Струсь Филиппа Тимофеевича. Она была написана в русском варианте и называлась так: «Вспоминаю отца, его сильные руки, материнский рассказ о годинах войны, как отец перенес испытания и муки в край безбрежных снегов, по атаку пошел без вины». Евгений Чебаркон переложил эту песню на украинский язык, и вы сейчас ее услышите. А в 2010 году, 30 октября, День памяти жертв политрепрессий, который отмечается у нас в России, у памятника, это памятник окружного значения, вот, звучала эта песня, и все собравшиеся, дети репрессированных, спецпреселенцы, общественность, все слушали эту песню. Перекладач моих слов сказал, что по художности этой песни нет равных. Так что вот я постарался, чтобы память о маме, память об отце именно украинским словом прозвучала здесь, у вас, на Волыне, на Украине. И еще бы хотел сказать, что в заключение. Я старался познать неведомую мне Украину. И думаю, что я ее до конца так и не познаю. Потому что те 6,5 десятилетий, в которые я был оторван от Украины, и так вот получилось, что уже, как говорят, в пожилом возрасте я вернулся сюда. Ну вот, что мне хочется вам сказать, два таких момента. Слово «национализм» у нас... И националист у нас в России преподносится, как бы сказать так, очень как бы отрицательно. Но вот приехав сюда, и с кем бы я не встретился здесь, вот, с творческими людьми, с общественностью, для меня вот сейчас как бы я вернусь в Россию и думаю, что в памяти жертв политрепрессии я в газетном слове нам разрешают говорить, скажу свою правду, что слово «националист» здесь... Я узнал, что это горячий патриот, любящий свою родину, свою Украину. Это мой двоюродный брат Григорий Яковлевич, это пан Алексей Топко, это Евгений Шмаргон, это Ростислав Кушниров и Василий Кушнир, это многие, это Антон Ступак, это настоящие патриоты Украины. Поэтому вот я как бы понял, что... У вас тут прозвучало, уловил на телевидении слово «фашизм». Я не знаю, кого подразумевает под словом «фашисты», «фашизм», но я со своей стороны на Украине этого не увидел. Здесь, на Западной Украине, на вашей Украине. Спасибо. Моим репрессованным батьками Струсеве Пилипу Тимофеевичу и в память про моих родных, близких и земляков жителів села Зінкова, вистанцям з України, Молдови та інших республік колишнього Радянського Союзу, багато з яких лишилися навіки, суворі сибірські землі присвячую. На розпуті стою в сивині у Йолупі, Оружовська могутнє дихтить, ти ж я, тут Росія десь невідома країна, батьку мій, а яка з них вітчизна моя, батьку мій, бачу я через літ природи, як тебе потапу ведуть без вини.
тільки все так непросто, бо розтоптаних душ до життя не вернуть. Зарастає травою зміняний простір, де для тисячі тисяч закрившися путь. Горіш, злиш, натхненно, безлично, бо час наступив за житейські пори. Боже, ангел нам, що тебе не вбили. Багатьох скалічених доль спецпереселенців. Щиро бажаємо вам, пане Леоніде, міцного здоров'я, ентузіазму, сили духу не зійти з обраного творчого шляху, а надалі, а й надалі доносити болючу правду нашої історії до молоді. Нових творчих злетів вам, нових зустрічей на Волині. Дякуємо всім за увагу. А зараз за пропозицією Леоніда Пилиповича сфотографуємось на сцені всі, хто бажає бути разом з нашим гостем сьогодні. Я прошу ще одне слово, якщо можна. А нашому цвіту по цілому світу. Пане Леоніде, на Україні розцвіли вишні, а в садах співають і плачуть солов'ї. Повертайтеся на Україну. Таких людей, як ви, з таким серцем, з такою кров'ю, завжди тут чекають. Приблизно такого листа я відіслала панові Леоніду десь 2 роки тому по інтернету, після того, як випадково мені до рук потрапила його книга «Мерзлота». Я прочитала її на одному диханні і зв'язалася з ним за поданою адресою. Я з великою радістю бачу його сьогодні серед нас і хочу сказати вам, що люди подібної душі і долі, з душею українця, з кров'ю, яка народилася тут, на нашій землі, і протікає в його жилах, такі люди непрості, такі люди не вмирають і не зникають. Це були страшні часи, це була жахлива імперія, яка знищувала все нове, все прогресивне, яка боролася, влада, я маю на увазі, проти свого народу, але, мабуть, не перемогла. Я хочу привести паралель, а що ми маємо сьогодні?
Імперія відроджується, боротьба проти власного народу не припиняється. Дорогі мої українці, я звертаюсь до вас, вище голови. Нехай ні Донецький, ні Московський, ні будь-який інший загарбник не посміє розтоптати українську душу, українську свободу, українську націю, і ми сильні, і ми разом, і ми переможемо. А я дякую пану Леоніду, що він почув мене, що він приїхав на Україну за багато тисяч кілометрів. Я сподіваюся, що не тому, що я його покликала. Його покликала його кров, його покликала його серце і його корені. Не знаю, чи знають воротнівчани і лищани про те, що ви сьогодні тут. На жаль, їх в залі я не бачу. Але я пишаюсь тим, що я з того краю, де народилися і ви. Дуже вам дякую. І якби була можливість сьогодні придбати вашу книжку, чи ви привезли її з собою, то ми б з задоволенням її купили. Я вас вітаю. Шановні друзі, на завершення нашої зустрічі хочу сказати, що ведучою нашого концерту є провідний науковий співробітник музею імені В'ячеслава Липинського в Затурцях Наталія Григорівна Гатальська. Товариство «Діти репресії», я не буду переказувати, бо більш майстерно, як моя попередниця, я не, ну, бодай би ніколи вже. Але я хочу звернути маленьку увагу на саме прізвище Струсь. Я поки не був знайомий з паном Лідом, я не звертав увагу. Читаючи книжку, ми пропускаємо прізвище. Але ж це прізвище історичне. От воно є в історії України записано, ну, я не говорю, золотими літами, ну, згадано. А раз згадано в багатотомних історіях, то воно чогось вартує. Значить, то не просто людина, ну, селянин чи рільник за походженням, а може має звичайно аристократичний корінь. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо шляхетного українця з нашої української діаспори. Ми тепер таке слово є. Я хочу просто сказати, що в газеті «День», може то за, бачите, за минулий рік була така фраза, тобто в статуті, законах, поведінці, традиціях та генезі українського козацтва велику роль брали саме представники вищого стану в українському і українському в тому числі. Це не лише вишневецькі, а й корецькі, заславські, збараські, ляскоранські, струсі, перетничі, острозькі. І саме тому, ну, я вже не буду, я хотів доповнити, що сьогодні ще інша дата є печальна, бо 69 років тому йшов, ну, небагато, всього-навсього 184 волинянини їхали, як Струс писав, на схід, на схід, на схід, на схід. Йшла війна, були гроші. Але ж не будемо оцінимо, то зробимо висновок з тої нашої національної катастрофи. А пану Леоніду, другу Леоніду, подаруємо книжку великого волинянина, який не має волинського кореня біологічного, але Григорія Гуртового «Волинь – край козацький». Козакові так і написано, може, вельмишановному Леоніду Струсю віриться правдивому волинському козакові. Приехал бы на Волынь, я как бы с таким столкнулся, что то, что я россиянин, на меня украинцы внимания не обращают, разговаривают на украинской мове. Разговаривают, а потом спрашивают, а вы разумеете украинскую мову? Я говорю, ну, процентов 60 разумею, процентов 20, догадываюсь, 20, так вот это.
Так вот получилось. Сегодня микрофон немножечко искажает слова, и тем более мне сложно воспринимать. Я понял, что дама, которая подарила мне пионы, у нее нет этой книги. Так вот, я ей хочу подарить эту книгу. Вот я просто не понял по смыслу. Так что вот, сможет ли она сейчас выйти, или они уже ушли? Здесь, да? Так что я прошу вас и прошу прощения, что я просто вот не понял до конца смысл. Еще раз хотел бы сказать сердечно спасибо всем, кто пришел сегодня сюда на этот вечер, потому что для меня, как бы это, наверное, одно из первых таких мероприятий, где меня вот так тепло, значит, торжественно встречает общественность, хотя на своем уровне, на местном, я тоже иногда, значит, как говорят, засвечиваюсь, и на уровне окружного центра есть у меня первые места, в которых я воспел город на Иртыше, город жизни моей, на святом Иртыше, семь холмов кедрачах, где вольгот на душе, мой самаровский ям, Ястяково-Гульск, нес репрессии крест, здесь югры бьется пульс, в перестройке времен шел на дерзость и риск. Город Ханты-Мансийск, город Ханты-Мансийск, ты меня обними, как ты мне по душе, город на Иртыше, город на Иртыше. Эта песня взяла первое место 425-летию города Ханты-Мансийска. Ну, так что вот еще раз спасибо всем вам, кто пришел сегодня, кто, как бы сказать, я понял, что я не зря работал со своими коллегами по творчеству, что мы что-то выразили такое памятное, показали сломанную судьбу людей. И, наверное, действительно, и молодое поколение должно знать нашу историю, историю не ту, которую зачастую пишут историки, а слово правды. Этим словом, наверное, и взяли мои книги, потому что это была не фантазия, не описание каких-то пейзажей, природы. Это было слово памяти, слово горькой правды спецпереселенцев. Спасибо, будьте здоровы, будем и будем. Алексей Дмитриевич, он был первый человек, но как только увидел мою книгу, и сразу пошел, написал мне подяку. Так что она у меня майор иконостасия дома занимает почетное место. Я хочу також. Спасибо вам. Я постарался, чтобы и селоборотни, значит, той исторической справкой, которую писали учащиеся школы, мы с Григорием Яковлевичем, я спасибо, что мы уехали не совсем, а с чем-то, что перенос. Да, так что.
Да, да, это уже однозначно. Приезжайте, приезжайте, Антон, мы все приезжаем. Мы вас поздравляем, вашу маму, и вас, и вас. Спасибо. Шановні товариші, я також хочу подарувати свою книжку. Тут йшла мова за минуле. Сьогодні мене турбує вас всіх сьогоднішнє. Ви бачите, що робиться в Києві, що робиться в державі, і що є загроза, така ж, як і була, існування українства. Якщо не ми, то хто? Якщо не сьогодні, то коли? Якщо не ми за себе, то хто за нас? Але якщо ми тільки за себе, то навіщо ми? Слова Гілея. Але це серйозна ситуація. В цій книзі, яку я написав, «Духовний саморост української нації», проаналізована ситуація, яка нині в Україні під кутом зору психолога, науковця. Цю книжку я видав 100 екземплярів і роздав. А 500 екземплярів видав гучанин, який живе в Словаччині, Микола Кмець, і 180 штук зобов'язав мене продати. Я дарую товаришу цю книжку. Прошу. Дякую.